А зараз ми запрошуємо вас до молодшого покоління. Перший раз в перший клас сьогодні йдуть учні Міжнародної школи «Меридіан». Як відзначає свято багатонаціональна громада «Меридіану», дивіться у сюжеті. В кожній країні діти різні, в усьому світі діти однакові. Так само й батьки – такі різні і такі однакові. Київська міжнародна школа «Меридіан» – це родина, що об'єднала дітей, батьків і вчителів різних країн і національностей. Сьогодні тут свято. Розпочинається новий навчальний рік. Від щирого серця вітаю всю Україну, всіх учнів, які сьогодні йдуть до школи, всіх вчителів, які зустрічають учнів, всіх батьків, які проведжають своїх дітей до школи з Днем Знань, сьогоднішнім святом. Ми підготували дуже багато нового і цікавого для наших учнів. Маємо багато нових проєктів, маємо багато цікавих ідей. Маємо багато учнів. Це найбільше наше досягнення за літо, мабуть. Ми маємо більше, ніж представників з більше, ніж 30 країн з усього світу. Візитна картка школи. Міжнародна школа «Меридіан» – загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступенів. Рік заснування – 2001. Підпорядкування, навчальні програми і плани – Міністерство освіти і науки України. Випускники отримують атестат державного зразка. Викладання ведеться 2 мовами – українською та англійською. Зібрався такий педагогічний колектив у цій школі – це ентузіасти. Не кожна людина може бути вчителем. Але той колектив, який тут працює, це наскільки люди віддані своїй справі, що можна їм тільки вклонитися. Майбутнє за дітьми, майбутнє за тим, які вони одержать знання. «Меридіан» – одна з найкращих приватних шкіл Києва. Така одностайна думка батьків та вихованців цього навчального закладу. Школа нагадує вулик – галасливий, веселий, працьовитий, діловий, а ще гарний, святково вбраний. Він розквітає посмішками своїх вихованців, які так подорослішали за літо. Я навчаюся в 2 класі А в школі «Меридіан». Я її дуже люблю, тому що вона хороша, там дуже класні вчителі, діти, директора. Я люблю вчителів і мою школу. Радості такої не було ніколи. Мене звати Аня, вперше йду до школи. Стрічечку запила, вишиваночку одягла, плечок на плечі натягла. Що робити далі? Яка ж головна риса цієї школи? Після перших кроків знайомства з'ясовується – це толерантність. Повага до людей різних країн, різних культур, різних релігійних поглядів. Але всі вони розуміють, що живуть і навчаються в Україні. Тому свято першого дзвоника відрізняється патріотичним настроєм, повагою до українських святинь. Жовто-блакитні стрічки, що їх подарували старшокласники, прикрасять ранці і рюкзачки молодих школярів. Чому малеча несказанно рада. Україна моя мила, ти моя рідненька. Я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Правда ж, мама, я великий, сам зуваю черевики. Зашнуровую шнурочки, сам дігаю сорочку. І не плачу я ніколи, я сьогодні йду до школи. Я сьогодні йшла до школи, стала рано, як ніколи. Швидше маму, швидше тату, скільки можна вже чекати. Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок. В школі вивчаються предмети науково-природничого циклу, гуманітарних наук, інформаційних технологій, предметів художньо-естетичного циклу, комп'ютерні класи, хімічна та фізична лабораторії, кабінет художньої праці, хореографічна зала. Все це характеризує матеріально-технічну базу сучасного навчального закладу. Міжнародна школа «Меридіан» – це місце, де кують таланти, де навчають найголовнішому – це тут навчають вчитися. Тут готують до дорослого життя настільки, наскільки це можливо, і випускають дітей, які всесторонньо розвинені, які володіють декількома мовами, які вірять у світле майбутнє своє і держави. Я здатен підкорити будь-яку вершину. Ти будеш пишатися мною, моя рідна країно. Ці слова ще не впевнено звучать з вуст вихованців школи «Меридіан». Але ми сподіваємося, що за декілька років так воно і буде.
Ці діти зроблять країну європейською.